розумієш, що туди заяви. Ну, подивіться, що ям кетні дані, фабули, можливо, десь помилитися, бо ми пішли. Ну, так, ти ж, може, трошки почитаємо. Я бачу. Фабулу прочитайте, можливо. Зміст заяви, обставини події. У 2019 році за ініціативи фракції партії «Слуга народу» у Верховній Раді України було змінено закон про енергетику і відновлено імпорт електроенергії з Російської Федерації та Білорусі. Вказаний закон був завізований прем'єр-міністром Шмигалем і підписаний президентом України Зеленським. Внаслідок цього імпорту російської електроенергії за минулі два роки в Україні повністю знищене власне виробництво і напередодні опалювальних сезонів 2021-2022 років в результаті дій влади Україна опинилась у стані повної залежності від імпорту електроенергії з Росії та Білорусі. Дії президента Зеленського, його уряду та парламентської більшості призвели до повної капітуляції України перед Кремлем в енергетичній сфері, завдали непоправної шкоди енергетичній безпеці країни, економічним інтересам України, національній безпеці України. Вважаю, що в указаних діях президента Зеленського, його уряду та його парламентської більшості містяться ознаки злочинів, державна зрада, зловживання владою та корупція. Прошу розслідувати вказані злочинні дії та притягнути до відповідальності Володимира Зеленського, урядовців та депутатів, які візували, голосували та підписували вказані зміни до закону про відновлення російського енергетичного імпорту до України, яку матеріальну шкоду завдано протиправними діями. В результаті дій президента Зеленського, його уряду, його парламентської більшості, які привели до російської енергетичної агресії проти України, завдані збитки оцінюються мільярдами доларів США. Фізичне насильство не застосовувалось, тілесні ушкодження не задіяні. Чи бачив особу, яка вчинила кримінальне правопорушення? Так, бачив. Президент, які її прикмети? Чи можете її впізнати? Президент України Володимир Зеленський та інші особи. Чи підозрюється хто-небудь у вчиненні правопорушення? Я звинувачую президента Володимира Зеленського, його уряд, його партію у завданні непоправної шкоди національним, економічним та енергетичним інтересам України в результаті прийняття ними та підписання Зеленським у 2019 році закону, який відновив енергетичну агресію проти України. Чи були очевидці вказаного порушення? Були. Я особисто, народні депутати Волинець, Кучеренко, Наливайченко та інші, яких в разі потреби надам. Так і є, все правильно. Тут, будь ласка, заявником зазначено, з моїх слів надруковано вірно та мною прочитано. Ви обіцяли вказівки, які виконали на 15-й, так? Підряд. Будь ласка.